У Дніпрі стартував театральний фестиваль з невизначеною кількістю номінацій. 40 вистав за 2 тижні змагаються театри з Дніпропетровської та Запорізької областей. Як їх оцінюватимуть у сюжеті Маргарити Потапової? Молоді артисти ретельно готуються до виступу. Головну роль у спектаклі гратиме Вікторія. Тепер продемонструє свій талант перед журі фестивалю. Ми в першому випадку, во второму працюємо для людей, для нашого зрителя. Ну, сейчас в зрителях сидят еще и жюри. Почему бы и нет? Судя по отзывам и по настроению, в котором уходит зритель, этот спектакль стоит показать на конкурсе. Пока актеры еще за лаштунками, за них вболевают глядачи. Горького он не то что родной, он такой удобный, теплый. Мы все приходим, общаемся, получаем удовольствие. Что ожидать от весовой песни? Насколько я знаю, там очень прекрасные персонажи будут. Вот Мавка, там интересный персонаж. Для наймолодших глядачів сюжет театрального твору буде сюрпризом. А ты знаешь, на какой спектакль? Честно говоря, не очень. Я не знаю. Я вообще не знаю. Ну, мені не говорили. Представники журі приїхали з Києва та Львова. Вистави почали переглядати тиждень тому. За день судять гру акторів в середньому на 4 спектаклях. Ділиться голова журі пані Ганна. Кожен театр має право показувати 3 постановки. Як на мене, краще 2 або навіть 1, ніж 3, серед яких немає лідера такого. Тобто, звичайно, є перенасиченість. Критерії завжди, вони, в принципі, такі, якби, рівень професійності. Виконавська культура дуже важлива, культура слова дуже важлива. Важливе ставлення до тексту, до розуміння автора, першоджерела. Тобто, такі речі, звичайно, ми на це звертаємо увагу. Суддівська команда розміщується у перших рядах. Лісова пісня розпочинає конкурс. Всього у конкурсі беруть участь близько 40 вистав у нашій та Запорізькій областях. З них 9 презентують дніпровські театри. Кількість номінацій поки що невідома. Судді визначаться з ними після перегляду останнього спектаклю. Нагородження акторських груп відбудеться 27 березня у Міжнародний день театру. Маргарита Потапова, Іван Біленко. Деталі.